Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Підсумковий випуск новин вівторка, 5 березня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Залізний паркан, який звели на частині території Хмельницької гімназії номер 1 через будівництво поруч, сьогодні повністю демонтували. У Тернаруді Волочиського району планують створити музей історії села. Згартування дітей запровадили в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 14 в обласному центрі. Залізний паркан, який звели на частині території Хмельницької гімназії номер 1 через будівництво поруч, сьогодні повністю демонтували. Про це нам у телефонній розмові повідомила мама одного із учнів гімназії Єлена Садикова. Нагадаю, частину території навчального закладу вихідними обгородили через зведення багатоповерхівки по сусідству. Деталі дізнавалася Анастасія Олексюк. Нас запевнили, що будівництва не буде, і ми трішки розслабились. Мама учня Хмельницької гімназії номер 1 Єліна Садикова каже, встановлювати паркан будівельники почали на вихідних. Про можливе будівництво багатоповерхівки біля навчального закладу дізнались рік тому. Хотілося б, щоб наші діти навчались не всупереч цьому, а щоб ми їм допомагали. В даній ситуації нашим дітям доведеться навчатись в темряві. Від самого ранку доведеться вмикати електронне освітлення, хоча за законом до 4-ї години дня повинно бути денне освітлення. Головний інженер компанії-забудовника Олександр Буйчук каже, паркан встановили тимчасово. Поставили тимчасові паркани як і від центральних вулиць, як і от плануємо доробити від самої гімназії. В першу чергу, чому посунули сюди? Бо тут йде теплотраса. Теплотраса йде, вона великого діаметра, і вона йде в лотках, і неуможливлювало було поставити там чуть ближче туди. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк минулого тижня отримав листа від представників забудовника з інформацією про початок підготовчих робіт для будівництва. У нас існує інше питання. Це питання безпеки дітей, це питання освітлення території, це питання, чи не буде завдавати ця будівля відповідно шкоди гімназії. Тобто ґрунт, тріщини можливі, ну і інші негативні наслідки. Розрахований майбутній житловий будинок на 18 поверхів, каже Олександр Буйчук. За його словами, друга черга будівництва триватиме 3 роки. Згідно містобудівних умов і обмежень 65 метрів баштового типу, башня, яка буде пропускати сонце і справа, і зліва. Вона буде на розі вулиці Подільської Свободи, відсунута від школи 25 десь метрів від території. Є безпечність наших дітей. Земельну ділянку забудовники орендують у Хмельницької міської ради з 2012 року, розповідає заступник міського голови Андрій Бондаренко. Каже, договір оренди закінчується 26 квітня. На сьогоднішній день договір оренди земельної ділянки є чинним і будівництво є законним. Більшість багатоповерхових будинків в нашому місті будуться саме на таких орендованих земельних ділянках. Якщо договір оренди не буде продовжений, відповідно скасовується містобудівні умови, скасовується дозвіл на будівництво, це будівництво буде незаконним. Якщо буде продовжена договір оренди, буде законне будівництво. Ми звернулись до директора департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міськради Олександра Чернієвича із запитанням, хто надав містобудівні умови для забудовників. Коментувати ситуацію чиновник відмовився, аргументував тим, що справа розпочалась до того, як він очолив профільний департамент. Ми також надіслали інформаційний запит до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Хмельницькій області, аби дізнатись, хто і коли дав дозвіл на будівництво багатоповерхівки біля гімназії номер 1. Відповідь поки не надійшла. Анастасія Олексюк, Іван Вовчан, новини «Поділля Центр». Підроблені повістки до суду розсилають на Хмельниччині. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду звернувся хмельничанин з підробленою повісткою, в якій було вказано, що він на вказану дату викликається до суду в якості відповідача у справі про стягнення боргу. Перевіривши наданий чоловіком документ, працівники суду знайшли помилки. Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою.
За словами Алеплінської, наразі в суді є кілька звернень з подібними повідомленнями, у яких Хмельницький міськрайонний суд викликає учасників процесу. Прес-секретарка додає, достовірність отриманої повістки можна перевірити на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повісті, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи, які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду. У Тарноруді Волочиського району планують створити музей історії села. Це будуть експозиції в приміщенні та музей під відкритим небом. 10 жителів села утворили ініціативну групу, яка працюватиме над втіленням проєкту. Житель Тарноруди, учасник ініціативної групи зі створення філії районного Волочиського музею Анатолій Резнік показує свої знахідки. Оцей карбований на металі образ Христа, а також дві ікони, написані на полотні, він, каже, знайшов на горищі та в стрісі старої дідівської хати. Вона зберігалася в стрісі, в хаті в старенькій. Я подумав, ну, напевно, шкіра якась. От, а як виявилося, розгортаю, а там вона. Одну із ікон Анатолій Резнік віддавав на реставрації спеціалістам Кам'янець-Подільського університету Огієнка. Чоловік, каже, переконаний, це чудотворна ікона, копію якої в радянський час переправили до Польщі, щоб зберегти. Вони могли розібрати рік, мав бути рік 1300 якихось. Питання, а що ж тоді поїхало в Польщу? А на обійсті своїх батьків Анатолій Резнік, каже, знайшов оці давні знаряддя праці та свинцевий посріблений хрест. Чоловік розповідає, у надрах села з давньою історією на межі Поділля, Волині та Галичини багато старожитностей, та їх ніхто не шукав. Навколо Тарноруди кургани, які не досліджені, три кургани навколо Тарноруди, тут не добралися ще науковці, інститути та археологи, які це докопалися. Науковий співробітник Волочиського районного історико-етнографічного музею Андрій Майхер повідомив, на початку 2000-х археолог Іван Михальчишин з Інституту пам'яткоохоронних досліджень при Національній академії наук України планував експедицію та не встиг її здійснити. Тож розкопок в Тарноруді ніколи не було. Староста села Франц Камінський каже, деякі знахідки помістили в бібліотеці. А так, щоб великий музей був, тут такого ще не було. А це підсвічники, які належать костелу. Священник дає їх місцевій школі на прокат, коли учні влаштовують театралізовані екскурсії, каже директор Ніна Ладишкіна. Бачите, під музику пан з пані танцюють. Бачите, це підсвічник. Такі екскурсії учні готують для туристів у своїй школі, бо це приміщення колишнього панського маєтку. Ніна Ладишкіна каже, намагається зберегти історичні надбання, але початковий вигляд маєтку не повернути. Був представник, дійсно, він говорив, що він був реставратором лондонських маєтків. Ось ми саме з ним говорили стосовно реставрації цього приміщення, але оскільки, щоб реставрувати, треба чималі кошти, да, чималі – це м'яко сказано. Крім панського маєтку, в Тарноруді є сантуаріум, костел Божої Матері Святого Скапулярія та єврейський некрополь – кладовище з двох секторів площею приблизно гектар. На одній частині знаходяться старіші поховання, а на другій – пізніші. Серед могил є досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датується приблизно ці поховання, от саме з розшифрованих, це є рік 1709. Учасник ініціативної групи Анатолій Різнік каже, коли привести до ладу тарноруські пам'ятки історії та архітектури, можна було б говорити про створення музею під відкритим небом. Музей, от він є, просто він є, так? Його просто ніхто не оформляв. А це ініціативна група розглядає новий герб свого села, який виглядає так. Символ йшов віками. Мені не подобається, я хочу того старого. Жінка та ще частина селян за повернення колишнього геральдичного знака Тарноруди – срібної троянди. Який був 300 років тому. То буде дійсно історія, я так собі думаю, і так буде правильно. Як просуватимуться справи зі створенням музею, ми будемо повідомляти в наших випусках новин. Світлана Поробок, новини, Поділля-Центр. Презентація проєкту «Майстерня для натхнення» відбулася у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. На виставці представили роботи місцевої майстрині Ольги Толмачової. Жінка займається скраббукінгом. Вона виготовляє фотоальбоми, листівки, колажі. На презентації побував Андрій Гуменний.
Хмельницька майстриня Ольга Толмачова відкрила себе скраббукінг 6 років тому. Тоді для неї це стало хобі, яке допомагає відпочити від повсякденних справ та роботи. За освітою Оля – інженер-механік, працює бухгалтером. Це дуже заспокоює, знімає всякі стреси. От. І потім є що, чим поділитися і привітати когось. Мені, наприклад, дуже приємно робити подарунки своїм друзям. Чому? Тому що я, коли я бачу, як вони вау, то це, звичайно, дуже приємно. На презентації, яка відбулася у Хмельницькій центральній бібліотеці, представили 30 робіт хмельницької майстрині. У творчому доробку Оглі Толмачової їх майже 200. Роботи майстрині дарують друзям або ж продає. Це в мене такий приємний бонус, коли мої роботи продаються. Дійсно, вони продаються. В мене є навіть одна робота в Індії, а взагалі дуже багато робот по Європі. Я вже рахувала, мене дівчата питали, напевно, що десь робот з 50 в мене продалося вже в Європу. Хмельничанка Алла Галива також захопилася скраббукінгом. Багато натхнення з'явилося, ідей. І от сподобалась дуже ця шкатулочка, і коли буде майстер-клас, що будуть показувати, як оздобити, в мене вдома є така, то хотіла б це обновитись. Подивитися на роботи хмельницької майстерні прийшли 40 відвідувачів. Це перша презентація проєкції «Майстерня для натхнення», який запроваджує Хмельницька центральна міська бібліотека, каже заступник директора книгозбірні Елла Хомінська. Цим проєктом хочемо долучити всіх людей, які щось вміють дуже цікаво робити, і кондитерів, і навіть лікарів, масажистів. Ми хочемо, щоб всі наші люди не тільки побачили, що можна зробити своїми руками, а також долучитися до майстер-класів. Також у Хмельницькій центральній міській бібліотеці у квітні планують проведення майстер-класів з скраббукінгом, каже Елла Хомінська. Андрій Гумений, Іван Молчан, новини Поділлі Центр. Перекладачі працюватимуть над першим україномовним перекладом британської п'єси 19-25 квітня у Хмельницькому. Про це розповідає прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, майбутні резиденти можуть бути з будь-якого міста. Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне, в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Анастасія Олексюк додає, куратори оберуть 4 учасників після заповнення онлайн-форми. Каже, участь у цьому освітньо-культурному проєкті безкоштовна. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже власне від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників. За результатами роботи учасники резиденції спільно з акторами Хмельницького театру імені Михайла Старицького проведуть публічне читання, додає Анастасія Олексюк. 5 медалей здобули спортсмени Хмельницького обласного підрозділу Федерації Тхеквондо ВТ у фіналі Всеукраїнських ігор бойових мистецтв Combat Games у Києві, повідомляє тренер з тхеквондо з Кам'янця-Подільського Сергій Чайка. Переможцями стали Софія Сікорська та Софія Хаптар. Срібними призерами Анна Ковальчук і Аліса Герасименко. Бронзу завоював Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, змагання були відбірковими на Всесвітні ігри бойових мистецтв серед школярів, які відбудуться влітку цього року в Угорщині. 20 п'ятикласників загартовуються, обливаючись водою на уроках фізкультури. Новий напрямок оздоровлення дітей запровадили в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 14 Хмельницького. Про це розповіла директор школи Наталія Широка. Як загартовуються школярі, бачила Леся Боровець. Обливатися холодною водою п'ятикласники загальноосвітньої школи номер 14 розпочали навесні. Це корисно для організму та захищає від хвороб, каже 10-річна Дар'я Біньковська. Відчуття чудові, тому що коли ти загартовуєшся, ти зміцнюєш своє здоров'я і менше шансів захворіти. Я планую загартовуватись в майбутньому. Взимку школярі загартовувалися, обтираючи снігом, розповідає п'ятикласник Богдан Качук. Додає, батьки ідею підтримали та одразу дали дозвіл. Мені
подобається. Ну, бо це корисно, це прикольно, емоції сильно і чувство, як я змінюю здоров'я. Ми недавно тільки почали, раніше снігом протиралися, а от зараз водою, бо снігу вже нема. Ініціатором загартовування став учитель фізкультури Віталій Костомаха. Ідею запозичив, переглядаючи закордонні сюжети. Як класний керівник вирішив спробувати це на своїх учнях, розповідає директор школи Наталія Широка. На батьківських зборах розказав батькам, що міг би займатися оздоровленням із своїми п'ятикласниками. Батьки підтримали цю ініціативу, написали згоди, що вони погоджуються, що Віталій Іванович буде з дітьми займатися оздоровленням, загартовуванням. 20 з 28 учнів класу загартовуються на уроках фізкультури. Перед обливанням дітей запитують про самопочуття, згодом вони роблять розминку та виходять на вулицю, де стоять відра з водою, каже Віталій Костомаха. Спочатку ми виходимо на 20 секунд і з кожним днем ми збільшуємо час на свіжому повітрі. Ми розпочинали спочатку з розтирання, з рук, шиї, потім поступово переходили до обтирання всього тіла. На весні, ближче до літа, ми плануємо вже працювати з повністю обливанням всього тіла. Починати загартовуватися потрібно поступово, відповідно до віку дитини. Має бути комплексний підхід, каже заступник головного лікаря з охорони дитинства та материнства міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Це має бути режим відпочинку і праці, це має бути певний віковий режим. Також це має бути збалансоване харчування. Таке загартування повинно починатися з відвідування лікаря. Тобто тільки лікар може оцінити функціональний стан організму дитини і сприйнятливість до загартування. З наступного навчального року у школі планують долучити до загартовування паралельні класи з погодженням батьків. Вони звернулися до директора з відповідним проханням. Леся Боровець, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наш випуск завершений. Наступний вийде в ефір о 20:30. І нагадую, всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашому офіційному сайті та в мережі Facebook. До побачення.